Друзяки, привіт! Найкоротше відео за цей сезон. У мене в руках червоний мухомор. Через 2 години, рівно в 9 годині, 21.00, вийде потужне відео. Мухоморний тріп. Будемо їсти в прямому ефірі, будемо готувати в прямому ефірі. Мухомори червоні. Я вам покажу, що буде з тобою, якщо ти з'їш 5 грам аж мухомора. Чи я вийду в вікно, як там писали в коментарях. Все сьогодні розкажу в прямому ефірі, ви зможете задати запитання. Одним словом, я надіюся, ви для себе сьогодні відкриєте багато чого цікавого. І ту книжечку, де пише, що червоний мухомор є отруйний гриб, ви реально викинете в сміття. І це буде сьогодні. 21 година, через 2 години, буде онлайн-трансляція. Швидше за все, відео не буде збережене. Швидше за все, це буде тільки той, хто побачить в онлайні. Ну, я так собі думаю. Подивимось далі.